Columbia Pictures Corporation презентує Роберт Тейлор, Ентоні Ньюлі, Енн Обрі у фільмі «Вбивці з Кіліманджаро». Також у ролях Грегуар Аслан, Алан Кадберсон, Мартін Бенсон, Орландо Мартінс та інші. За твором Джона Хантера та Дена Менікса «Пригоди в африканських джунглях». Музика Вільям Елвін. Режисер Річард Торп. Дякую, Пашо. Прошу, міс Джейн. Капітан дозволив мені піднятись на палубу. Тільки не заважай йому. Не буду, міс Джейн. Доброго ранку, капітане. Привіт, Пашо. То вже Момбаса, капітане? Так, синку. Які враження від повернення додому? Я не спав цілу ніч, думав про це. Знаєте що, капітане? Пан Адамсон будує залізницю і пообіцяв мені поїздку. На це все одно потрібен час. Це ще недовго, сер. Пан Адамсон – один з кращих інженерів у світі. Що тут за балачки? Він хвалив вас, пане Адамсон. Так, схоже на те. Коли буде готова залізниця, пане Адамсон? Пашо, побудувати залізницю не так просто, як здається. У нас ще багато роботи. Що сталося з двома інженерами, яких ваша компанія сюди відправила? Мабуть, вони зникли. Один з них – батько міс Джейн. Вона розповідала про нього. Так, я знаю. Я зустрічав пана Карлтона. Вона також розповідала про пана Сакстона. Він її наречений. Пашо, тобі краще прогулятися. Капітан буде дуже зайнятий. Добре, я побалакую з міс Джейн. Міс Карлтон вважає, що вони все ще живі. Я не дуже вірю в це. Корабель за бортом, сер. Работорговці. Ви не ризикнули б так багато плавати при денному світлі? Работоргові кораблі продовжують плавати. Одна справа – прийняти закон, а інша – його дотримуватись. Дякую. Тримайте курс. Слухаюсь, сер. Підходьте, подивіться на те, чого ви ніколи раніше не бачили. Що це? Арабська галера. За ці 2000 років ані трохи не змінилася. Дуже дивовижно. І гарно. Цікаво, скільки їх? Це перевезення рабів. Thank you.
Ми можемо допомогти бідним бранцям. Чого очікуєте від мене, пане Адамсон? Опустіть один із човнів чи щось інше. Переконайте самі, що у нас жодних шансів. Пане Адамсон? Так. Мене звати Гукс. Якся маєте? Це міс Карлтон. О, якся маєте? Це у вас багаж, сер? Так, мій. У Лондоні сказали, що він буде чекати на мене. Так, сер. Чи добре доїхали, сер? Непогано, непогано. Хочете одразу до готелю? Чи спершу зайдемо до офісу? Це кілька метрів звідси. Я хотів би побачити офіс. Чудово. Я отримав ваш лист, міс Карлтон. Є новини від батька? Ні, боюся, що ні. Тут все так заплутано, що ніхто не знає, що сталося. Зрештою, люди ще працюють на залізниці? Робота зупинилась, сер. Усі залишили службу. Боюсь, все в безладі, сер. Я був сам, відтоді як інші пішли. Більше того, я заробляю лише половину. Тільки уявіть, сер. Так багато потрібно зробити, а компанія скорочує мені зарплатню. Справді? Так, сер. Де були Карлтон та Сакстон востаннє, коли їх бачили? Підходьте сюди, сер. Ось тут кінець дороги. Це близько 100 миль. Останні новини від старого Карлтона і пана Сакстона. Ну, вони сказали, що вони тут, неподалік. Вони мали намір найняти робітників із доброзичливого племені. А тоді сюди поїхав пан Карлтон. А будівництво мало тривати, аж поки пан Саксон обстежить територію аж до озера. То вони запустили залізницю без вивчення території? Так, якби там не було, я залишився тут, щоб все залагодити із половиною зарплати. Єдина мета мого життя – знайти батька та пана Сакстона. Чи маєте ви власну думку щодо їх зникнення? Ні, боюся, що ні. Наша перша проблема – це найняти носіїв. Це неможливо. Носії бояться заходити на територію варушів. Варуші – найнебезпечніше плем'я Африки. Чи можна цим пояснити зникнення Карлтона? Ні, сер, але я міркую про це. Всі торговці рабами робили все, щоб зупинити будівництво залізниці. Вони навіть намагалися організувати страйк серед африканців. Хто їх керманич? Тут? Чоловік на ім'я Бен Ахмед. Давайте навідаємо його. Боюсь, що це не так просто, сер. Він не надто доброзичливий, розумієте? Це ми скоро побачимо. Лише покажіть, де він живе. Так, сер. Пане Гук, будь ласка, заведіть мене до готелю. Так, міс, я про все подбаю. Сер, я часом не казав, що мені врізали зарплатню? Так, ви казали. Вже казав. Ми на місці. Доброго ранку. Шейх Бен Ахмед удома? Розмовляєте на суахілі? Боюсь, не надто добре. Чи можна... Чекай, Пашо? Пане Адамсон, чим я можу вам допомогти? Можеш. Ми шукаємо пана на ім'я Бен Ахмед. Бен Ахмед – це мій батько. Ну, хто б міг подумати? Я впевнений, що можу вам допомогти, сер. Пусти їх. Ти дуже поважна людина тут. Тільки тому, що я син свого батька. Почекайте тут. Спочатку я піду до батька. І не забудьте про мою поїздку на залізниці. Я не забуду. Схоже, у нас є дуже корисний друг. Може, єдиний з усіх. Я б хотів, щоб він був старшим. Ви зустрілись на борту корабля? Так, він був на навчанні в Англії. Мій батько прийме вас. Йдіть за мною, будь ласка. Панове? Пане Адамсон? Так. Я з інженерної компанії Момбаси. Це пан Гук. Ваша репутація випередила вас. Прошу сідати, пане Адамсон. Дякую. Гадаю, ви знаєте пана Гюнтера? Так, вже знаю. Я одразу перейду до справи, якщо не заперечуєте. Ви людина мого характеру, сер. Нині багато часу витрачається на зайві церемонії. Продовжуйте. Я тут, щоб пришвидшити роботу на залізниці. Мені потрібні носії, вважаю, ви можете їх надати. Куди ви хочете йти? Я планую оглянути місцину від кінця будови по прямій до Великого озера. Ви сподіваєтесь побудувати залізницю через край варушів? Саме так. Я думаю, що пан Адамсон оптиміст.
Можливо, ви не знаєте, що на території Варуші мало хто виживає. Чи це пояснить зникнення двох наших людей? Я не провидець, пане Адамсон. У наші буремні дні все може статися. А як щодо носіїв? На жаль, вони зайняті. Боюся, я не можу вам допомогти. Тобто ви не хочете мені допомогти? Ну, але чому? Шановний пане, мені подобається ваша груба відвертість. Це особливість вашої нації, якою я завжди захоплювався. Я впевнений, що пан Гюнтер із задоволенням відповість на це запитання. Схоже, ми конкуренти. Моя компанія також зацікавлена в будівництві залізниці. Так, я це вже знаю. Яким маршрутом ви йдете? Це наше діло. Але це буде не по території Варуш. Ми маємо намір вижити. Як і ми. Принаймні, у нас є щось спільне. Дякую, панове, за увагу. Хвилинку. Є можливе рішення. Ви потребуєте роботи, поки платня досить щедра. Яке рішення ви маєте на увазі? Альянс. Залишайтесь з нами. Я впевнений, що компанія пана Гюнтера із задоволенням прийме вас на роботу. Безсумнівно. Дякую, але мене не цікавить будівництво залізниці для перевезення рабів. Пане Ахмед. Ви відхиляєте мою пропозицію? Боюсь, що так. У такому разі дозвольте пораду. Залиште Момбасу, поки ще є час. Я піду, як тільки знайду кілька носіїв. Мені шкода, пане Адамсон. Все добре, Пашо. Обіцяю, поїздка поїздом все одно буде. Дуже дякую. Ми повинні переконати пана Адамсона відмовитись від його проєкту. Так, господарю. Я не думав зустріти таке сильне протистояння. Побачимо, чи він справді сильний, коли Газа закінчить з ним. Вибачте. Один з найстаріших фортів в Африці, сер. Побудований португальцями в 1583-му, ні, брешу, 93-му. А в 94-му році її обороняли аж 40 чоловік проти 4 тисяч. У це важко повірити, чи не так? Якби ці стіни могли говорити. В 1790-му її перетворили на в'язницю, так і донині. Мені завжди цікаві такі місця, а вам? Ви можете собі уявити товщину оцих стін? Гукі, забудь на якийсь час про цей екскурсійний маршрут. Так, сер. Якщо Гюнтер планує обійти землю Варушів, то будівництво потребуватиме ще рік. Він зробить все, щоб нас зупинити. Цілком можливо, сер. Якби у нас були носії, ми б використали існуючу залізницю на 150 кілометрів. Як ми котимось? Близько 5 вагонів та локомотив. При ідеальних умовах? Мені так здається. Будь готовий, Гукі. Гадаєш, вони не згаяли час? Та в'язниця, про яку ти казав. Хто нею керує? Зараз губернатор відсутній, сер. Є такий собі заступник на ім'я Мустафа. Що ви хочете зробити? Знаєш його? Так, більш-менш. Давай його навідаємо. Невдовзі всіх цих чоловіків звільнять. Вони захочуть працювати, але ви мусите розуміти, що деякі з них є жорстокими та недисциплінованими. Скільки їх? 60. Хочете працювати? Сафарі Бвана? Так. Бригадир? Можливо, я вирішу це пізніше. А винагорода? Як ви збираєтесь платити? Звичайна оплата та чаюві в кінці поїздки. Перш ніж почати, дасте мені рушницю? Жодної зброї. Якщо я бригадир, мені потрібна рушниця. Рушниці залишаться зі мною. Ти не повинен брати, тому вирішуй. Коли ми повернемось, я отримаю рушницю. Звучить розумно.
Я візьму цього. Це другий. Ще оцього. Але ви вибрали небезпечних чоловіків, пане Адамс. Я не шукав янголів. Коли вони будуть у мене? Може, через 2 тижні. Я не можу так довго чекати. Я вийду якнайшвидше. Мустафо, ти не можеш трохи зменшити вирок? Це означало б для мене неприємності. Але для вас, пане Адамс, я зроблю це. Я заберу цього. Ось цього. Ось цей. Ці троє. Ви вибрали прекрасну команду, так би мовити, відчай духів, сер. Нам знадобляться чоловіки, яким нема що втрачати, Гукі. А я, сер? Звичайно, ти підеш зі мною, і тепер будеш моїм помічником. Це підвищення? Я так вам вдячний. Додаткові гроші приходять вчасно. Я щось сказав про гроші? Ні, сер. Чому Мустафа нам допоміг? Можливо, йому подобається залізниця. Хто там? Адамсон. Чекайте хвилинку. Ви говорили з Бен-Ахмедом? Так, хоча це не спрацювало. А носії? Знайшли кількох. Одразу з місцевої в'язниці. Брутальна банда. Вийдемо завтра вранці, аж до краю залізниці. Не бажаєте зайти? Може, чашечку чаю? Ні, дякую. Чобітки в джунглі? Я привезла їх з Англії. Ви багато ходили в них? Ще ні. Який це розмір? 35-й. Який розмір ви зазвичай використовуєте? 35-й. Краще взяти оці. Дякую. Я з нетерпінням чекаю, щоб побачити край варушів. Пан Гук сказав, що це дуже небезпечно. Ні, лише для тих, хто туди піде. Перш ніж ви підете, пане Адамс, чи хочете ви щось мені сказати? Перед від'їздом? А, так. Зважаючи на варушів, носіїв, яких ми найняли, і зловісні наміри Бен-Ахмеда, я не думаю, що вам треба їхати. Пане Адамс, я маю намір поїхати. Подобається вам чи ні? Я не казав, що мені це не сподобається. Добраніч, міс Карлтон. Підходьте, Джейн. Подай їй руку, Гукі. Постарайтеся, щоб вам було зручно. Спочатку це не дуже приємно. Ви їдете на останній платформі, щоб ніхто не намагався втекти. Так, Буана. Куди ми підемо? Дізнайтесь, як тільки ми туди дійдемо. Не довіряйте йому, пане Адамсон. Це розумна, але дуже підла людина. Дякую за все, що ти зробив, Мустафа. Це ніщо в порівнянні з тим, що робите ви, пане Адамс. Я просто намагаюся робити свою роботу. І коли ви закінчите свою роботу, тоді ви побачите велику користь, яку вона принесла нашій країні. Удачі! Дякую! Ми готові рушати. Чого вони хочуть? Вони когось шукають, Буану. Кого? Вижени їх звідси. Геть! Геть звідси! Не знаю. Забирайся звідси. Геть! Що сталося? Схоже, вони намагалися затримати потяг.
Гей, Гукі, дістанеш щось поїсти? Зараз буде, сер. Що скажете, міс Карлтон? Я був голодний. Не дивіться на мене. Я не знала, що він тут. Це ти той, кого вони шукали? Так, сер. Чому? Що ти накоїв? Вчора мій батько вийшов на звичайне полювання на рабів. Ну, продовжуй. Він залишив мене з Газі, тим, хто прийшов обшукати поїзд. Він справді поганий і б'є мене. Б'є тебе? Так, сер, я весь позначений. Я думаю, ти брешеш, Пашу. У хлопчика, мабуть, була поважна причина втекти. Ви йому не вірите? Ні, не вірю. Хочете бутерброд, сер? У нас проблеми, Бвано. Поламаний клапан. Ну то зремонтуйте його якнайшвидше. Так, Бвано. Це забере в нас годину. Стежте за цими хлопцями. Пашо, йди сюди. Я хочу з тобою поговорити. Ходи сюди. Давай розберемося в цій справі. Ти просто хотів поїхати поїздом, чи не так? Ні, сер. Це як англійський пікнік. З моїм батьком це неможливо. Так, але не змінюй тему. Я знаю, що слуги твого батька не наважились би бити тебе. То чому тікаєш? Відтоді, як я вчуся в Англії, то дізнався речі, які мій батько не розуміє. Так, і що ти дізнався? Я дізнався хороші речі, бути добрим до людей. Це добре, чи не так? Так, звісно. Але мій тато інший, йому не подобається те, що я дізнався. Але робити з них рабів і бити, як худобу, це погано. Так, потрібно довго вивчати ці речі, Пашо. Твій батько не може так швидко змінитися. Він хоче, щоб я змінився. У такому випадку потрібно набратися терпіння. Коли він дізнається, що ти втік, то буде дуже переживати. Він дбає лише про купівлю рабів та слонової кістки. Він хоче, щоб Газа навчив мене, як вести цей бізнес. Дуже добре. Ти в роздумах, синку, і мене теж турбуєш. Я хочу бути з вами, Бвана. Будь ласка, не змушуйте мене повертатися. Ви можете навчити мене того, що я хочу. Шкода, що ми не можемо відправити твого батька до Англії, щоб він теж вчився. Так, сер, він би виглядав безсмішно, сидячи на лавці поруч зі мною. Думаю, ти залишишся з нами, поки не відправлятиму тебе назад. Щиро дякую, Бвано. Дуже дякую. Їж свій бутерброд, їж. Ми бачили багато земель разом. Вам не здається? Вони нагадують мені моїх дядьків. Поїхали.
Принаймні, ми знаємо, як подякувати тому, хто це зробив. Ахмеду або Гюнтеру. Попіклуйтесь про міс Карлтон, Гукі. Так. Алі, краще розвантажити ці вагони. Так, Вуана. Дякую, пане Гукі. Що нам тепер робити? Схоже, ми підемо звідси. Гаразд, Алі. Так, господарю. Ей, Гукі, сер, куди ти йдеш? Ну, я йду по колії. Хтось намагався нас вбити. Вони будуть пробувати ще раз. Де вони діятимуть? Ще можна пропозицію? Так, звісно. Я вважаю, що нам треба повністю уникати колії, сер. Ми можемо повернутися до неї, якщо це знадобиться. Чому я не подумав про це? Вам є над чим подумати, сер. Чи не так? Ну, добре. Подивіться, як вони ходять. Ну, принаймні, тварини здаються друзями. Людожер, сер. Якщо він справді голодний. Біжіть до дерев. Дякую вам, сер. Треба бути обережнішим. Ми вже достатньо нашуміли, щоб розбудити всі ворожі племена в окрузі. Так, сер, ось чому я не стріляв. Добре, Алі, всі в дорогу. Так, Бвано. Я думаю, тобі краще ще раз порахувати чоловіків, Гукі. Вночі так холодно. Так, дуже холодно. А як щодо чашки кави? Так, будь ласка.
Дякую, пане Адамсон. Звичайно, це входить до послуг інженерної компанії Момбаси. До речі, думаю, що настав час позбутися цих формальностей. Мене звати Роберт. Ваш друг Сакстон, напевно, добра людина. Чому ви так кажете? Ви через нього так багато ризикуєте? Здається, ви забули, що з ним мій батько. Ні, не забув. Який ваш наречений? Він хороший, розумний. Спортсмен. І, можливо, трохи азартний. Він успадковував багато грошей і все розтринькав. Він пішов на цю роботу і пообіцяв витримати її заради мене. Сподіваємось, він виконає свою обіцянку заради вас. Чому цікавитесь? Думала, ви вважаєте мене зайвим багажем у цій місії. Так і є, але я відповідаю за вас. Чи можу я спитати прямо? Вперед. Ми вже біля кінця залізниці, так? Правильно. Чи плануєте ви шукати мого батька та пана Сакстона? Ні. Я цього не планую. Гукі каже, що вони, напевно, розділились. Ми будемо продовжувати їх шукати, поки є якась надія. Ви не думаєте, що вона є, чи не так? Пане Адамсон, Алі каже, що зникли троє носіїв. Приведи його сюди. Пашо? Скажи чоловікам, що я та пан Гукі відтепер будемо вартувати. Це більше не повториться. Що ти робиш, Алі? Будь ласка, не намагайтеся зупинити мене, міс. Це божевілля, киньте це. Роберте! Роберт! Дайте мені рушницю, Алі. У вас є зброя, щоб захиститися. Коли леви прийдуть, як ми можемо протистояти їм? У нас нічого нема. Здай зброю. Ні. Тепер геть звідси. Ніколи більше не пробуй подібного. Чи можемо ми відправити його назад? Ми знали, що нас чекає. Ми мусимо продовжувати рух. Я заступлю на першу зміну Гукі. Добре. Ми продовжимо зі сходом сонця, Джейн. Поспіть трохи. І не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся, він каже. Я не буду хвилюватися. Лягаю спати. На добраніч. На добраніч. Гей, Вано! Схоже на кінець колії, сер. Слідкуй за ними, Алі. Так, господарю.
Дивіться, Буано. Ходімо, Пашо. Джамбо. Джамбо, Буано. Спитай їх, що сталося з білими, які працювали тут, на залізниці. Він каже, що тут помер чоловік, а інший? Він каже, що один з білих чоловіків живе там, за деревами. Сакстон? Хто ви? Я думав, що ви так, кого я знаю. Хто ви? Мене звати Адамс. Адамс? Вони послали вас сюди, шпигувати за мною, так? Я не прийму цього. Поверніться і дайте їм знати. Добре, Сакстоне, що сталося? Що сталося? Ви будували залізницю, що вас зупинило? Залізницю? Ви здуріли? Мене нічого не зупиняло, ми продовжуємо будувати, не бачите? Ви не бачите нашої роботи? Щодня 3 кілометри колії. Я знаю, заради чого ви сюди прийшли. Хочете мене позбутися? Повернетеся і збрешете. Що сталося з Карлтоном? Він повернеться, приведе з собою 1000 чоловік, а потім ми просунемось до озера. Як помер Карлтон? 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 Він захворів. Вони перекрили нам водопостачання. Все випили. У нас лишилось тільки алкоголь. Що ви маєте на увазі? Давайте, спробуйте згадати. Це був Бен Ахмед? Так, Бен. Бен Ахмед. Він напоїв нас і погрожував. Але я все ще можу його перемогти. Поверніться і скажіть йому. Я закінчу залізницю. Слухай, Сакстоне, ти хворий. Тебе потрібно вивезти звідси. Ні-ні. Ці люди були добрі зі мною. Це мій дім. Ви не можете мене забрати, Адамсон. Не можете? Будь ласка, якщо я піду звідси, то помру. Прошу, не забирайте мене. Гаразд, Сакстоне. Це твоє життя. Адамсе? Хто та молода жінка? Вона мені когось нагадує. Вона нагадує мені Джейн. Хто вона? Лише дівчина. Джейн, зрозумій, він пропащий. Не просто хворий, а якийсь божевільний. Йому не сподобалося б, якби ми спробували вивезти його звідси. Але ми також не можемо залишити його. І навіть не взявши його з собою, я не впораюся з поїздкою. Заради вас і його, вам краще забути все, що ви бачили тут сьогодні. Це нелегко. Ми мусимо робити багато чого проти нашої волі. Але справа в тому...
Джейн, повірте мені, йому вже не допоможеш. Я знаю. Так краще? Ходімо звідси. Дайте їм відпочити. Покладіть сюди свої пакунки. Так, господарю. За моїми підрахунками, пане Адамсе, попереду має бути багато відкритої землі. Правильно, це виведе нас до річки Бур. Якщо під час будівництва ми отримаємо потрібну станцію, то зможемо проїхати близько 3 кілометрів на день. Як переправитися через річку? Спочатку пошукаємо найвужче місце. Гукі? Сер? Допоможіть мені тут, будь ласка. Потримайте оце. Що там було? Алі? Що відбувається? Вони бояться. Ми знаємо, що ви збираєтесь перетнути Бур до землі Варуш. Варуш – погані люди. Не сперечайся з ними. Той, хто буде борзувати, буде вбитий. Скажи їм це. Так, Бувано. Бувано анасема квамба. Тутувоко мутугори. Мсуа на васі васі. І там звія тусуен. Цей чоловік залякує їх. Нагадує одного з моїх дядьків. Нікілізені. Вана анасема квамба. Муту акіторока. Ата пігварі сасі. Мналева. Нікілізені. Тепер перекажи те, що я сказав. Так, Вана. Нікілізені. Вана анасема квамба. Буту акіторока, ата пігварі сасі. Мналева? Не знав, що ви розумієте, Суахілі. Достатньо, щоб зрозуміти, що він сказав. Тут ми збудуємо пороми. Ви коли-небудь замислювалися про перехід отут? Я більше думаю про тих варушів. Так, я знаю, про що ви. Ну, принаймні, ніхто не зможе піти за нами. Думаєте, ми пройдемо? Впевнений, що так. Я не думаю, що нам потрібно битися. Нам просто треба їх переконати, що ми друзі. Сподіваюся, що вони дадуть нам таку можливість. Так, поки вони будуть захоплюватися вами, то не заважатимуть. Знаєте, вони врешті допоможуть закінчити будівництво залізниці. Нарешті ви зрозуміли ідею. Чи багато для вас це означає? Вважаю, що так. Понад усе? Не надто. Я мрію про інше, окрім цієї залізниці. Яке воно матиме значення для багатьох людей? Думаючи про це, моя робота набуває нового значення. А коли закінчите, що будете робити? Це хороше питання. Думаю, що буду сидіти на ганку, багато відпочиватиму, згадуючи все це. Ви не будете довго відпочивати. На підлозі будуть розкидані карти, на яких видно ваше дітище. Як ви спланували курс до першої залізниці до озера? У нас ще є багато земель, щоб дістатися до озера та діти. Все готово, пане Адамс. Гаразд, давайте завантажуйтесь. Хлопці виглядають переляканими, сер. Все буде добре. Ми попливемо за течією, поки не досягнемо затоки з хорошим місцем для висадки. Ви попливете за Лі. Якщо він зробить хоч один хибний крок, стріляйте. Але не холоднокровно. Чому ви віддаєте перевагу? Поєдинку? Я візьму з собою Джен і хлопця. Ходімо. Пашо? Добре, пливемо.
Ну, ця частина закінчена, ми знову підемо пішки. Це прекрасно, принаймні було прохолодно. Шкода, що вся поїздка не така. Якщо так, то залізниця була б мені не потрібна. Це правда. Тікаємо, швидше ховайтесь, біжімо, Пашо. Дякую, Гукі. Дякую вам, сер. Ви діяли швидко і дуже майстерно. Гадаю, не варто гаяти часу, сер. Це були неворуші. Шкода, що мені довелося застосувати зброю. Новини поширюються швидко. Нам краще піти звідси. Гаразд, збирайте все. Хутко, хутко. Ти релігійний, Гукі? Не більш ніж усі. Інколи по неділях. Сьогодні неділя? Вождь каже підійти ближче, Буана. Скажи вождю, що ми хочемо дружити з варушами. Ми також хочемо побудувати залізницю через велике озеро та за тією землею. Поїздки, що зараз тривають місяці, триватимуть кілька днів. Він продасть свою слонову кістку та худобу багатим купцям на узбережжі. Залізниця стане дивом, яке принесе велике процвітання усім жителям. Вау!
Вождь каже, що ти брехун або божевільний. Якщо твориш чудеса, то покажи йому їх. Дай мені аптечку. Скажи йому, якщо хоче побачити диво, то буде одне. Я вб'ю чаклуна, а потім воскрешу його. Хай Бог благословить хлороформ, сер. Принеси мені підзорну трубу з коробки. Будьте обережні з цим. Вибачте. Так краще. Дякую. Він сказав, що хоче від вас особливого подарунка. Хоче, щоб ви зробили білу дитину. Аптечка, сер.
Принеси мені води. Що це? Сода. Сер, сподіваюся, це допоможе? Так, це дасть нам ще 12 годин. Вождь питає, це метод білого чоловіка? Так. Вождь каже, що у них є інша система. Вождь хоче довести твою мужність. Це дуже небезпечно, Бвана. Скажи йому, що я готовий. Він сказав, щоб ти залишився тут сам, Буана. Він сказав, що ти смілива людина, Бвана. Він дасть 10 своїх воїнів, що провели через його землі. Подякуй від мене. Вождь сказав, велике озеро близько на папері, але занадто далеко пішки. Скажи його величності, що у нас буде ще кілька білих заклинань. У мене закінчились фокуси. Нам краще вийти звідси вранці. Якщо ще одна дружина вождя попросить соди, у нас будуть проблеми. Пашу, запитай у вождя, скільки у нього жінок. Мерігалуда.
Ось каже, одна жінка ні до чого. Дві завжди борються, як три, то дві проти одної. Чотири – це ідеальне число. Думаю, не краще порадити хлопцям готуватися до швидкого виходу. Пашо, тобі краще поговорити з ними. Так, сер. Будьте дуже обережні з цим, воно гостре. Я знаю, це таке ж, як сьогодні у вас кидали. Гадаю, це так, я не хотів зупинятися і перевіряти. Було б достатньо однієї помилки, і ви б постраждали. Я так не думаю. Здається, воїн знав свою справу. Роберте, я знаю, що вже пізно це казати, але... Потрібно було багато мужності, щоб залишитися там сьогодні. Ви намагаєтесь зробити мені комплімент? Ні, я просто думаю... Ну, не кажіть, я не люблю компліменти. Плюс ви теж заслужили на похвалу. Ви пройшли багато небезпек у цьому сафарі і багато втратили. Але я теж багато виграла. Думаю, я залишу вас. Будете спати сьогодні тут, розумієте? Все в порядку. Ось це вам знадобиться. Ні, дякую. Це входить до сервісу компанії. Маджі! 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 Маджі, пукала! Що ви робите? Допоможіть! Стійте, стійте! Зупиніть їх, допоможіть мені! Хотів би, але слів не знаю. Зробіть щось. Зупиніть їх. Зробіть щось. Що це? Ніч купання? Скажи жінкам, що пан Гукі готовий помитись. На добраніч. Пашо, запитай у дам, чого вони хочуть. Пане, пані, я не знаю, Пашо, ти хочеш? Пашо, я маю на увазі дам, які мене омиваю. Пані, будь ласка. Мадам, будь ласка. Трошки, пані, що це? Будь ласка, майте совість. Пашо, ти можеш пояснити дамам, що я вже помився? Мені набагато веселіше. Пашо, поясни їм. Пашо, скажи їм, будь ласка. Будь ласка. Пані, будь ласка. Вам краще поводитися як слід. Пашо, скажи їм, будь ласка. Скажи їм щось. Мені весело, але... Ну, мадам, будьте чемними. Пані, що це? Не робіть цього, прошу. Пашо, Пашо, допоможи мені. Що це, будь ласка? Я маю підстави думати, що це ваша вина, пане Адамс. Я вважаю, що це дуже неприємно. Вітаю, Ахмеде. Пане Гюнтер, приємно бачити вас, мій друже. Заходьте в мій намет, ховайтесь від сонця. Ну, Ахмеде, ти приїхав раніше, ніж очікувались. Як подорожували? Дякую, а ви як? У мене все нормально. Є новини від нашого друга Адамсона? Мені до нього байдуже. Він далеко не зайде.
Натомість я маю інформацію, що він дістав до стежки слонів 2 дні тому. Отже, вони перетнули край Варуш? Саме так. Це означає, що наш маршрут марний. Пане Гюнтер, ваша сила розуму вражає. Його ніщо не може зупинити. Ніщо. Хіба тільки Аллах. Але я чогось не відчуваю, що Аллах на нашому боці. Чи є у нас причина не діяти самостійно? У нас ще є шанс. Засада. Пане Гюнтер, ви розмовляєте з мирним купцем. Я ніколи не зроблю такого. Я пропоную вам не витрачати занадто багато часу. Ваша правда. Гаразд, ходімо, ходімо. Яка в нас ситуація з водою, Гукі? Не дуже добре, сер. Як ви почуваєтесь, Джейн? Відмінно. Мене вбивають ноги. Варуш сказав, що сьогодні до обіду ми дійдемо до наступної кринички. Думаєте, впораєтесь? Ми будемо триматись. Івана? Дайте йому води. Звідки прийшов? Сафарі Адамса. Він наняв мене у в'язниці в Момбасі. Ага, в'язень. Думаю, що ти брехун. Ти втік з в'язниці? Треба тебе вбити. Ні, шефе, я кажу правду. Я приніс хороші новини. Які новини? Спочатку я хочу отримати винагороду. Дайте мені рушницю. Адамсона вбили варуші. Тільки я врятувався. Тепер я знаю, що ти брешеш. Адамс живий. Господарю, ваш син. Якщо Адам живий, то й у вас син живий. Я був з ним. Чекай! Мій син з Адамсом? Але це неможливо. Так, шефе, я кажу вам правду. Він приїхав на поїзді з Момбаси, а потім пішов з Адамсом. Ми повинні зупинити Гюнтера. Господарю, ти обіцяв винагороду, я працював на тебе. Рушницю. Дай йому зброю. Пашо? Запитай у варушів, де знаходиться наступна криничка. Кисима чамаджі кекоапі? Мпака сасіта.
Варуш сказав, що на південь дорогою звідси. Ми повинні до неї дістатися. Можливо, нам там пощастить більше. Кіліманджаро. Тубільці вважають, що сніг на її вершині зроблений зі срібла. Я хотів би з'їсти трохи цього снігу. Варуші кажуть, що на горі живуть люди-демони. Навіть варуші бояться демонів, Вана. Бо це не тільки вони. Гаразд. Вони чоловічої статі. Це слони-самці. Пашо, скажи їм скинути вантаж і зберігати спокій. Джей, не йди звідси. Мовчи. Все буде добре. Гуки. Повертайтеся. Господи. Йому не пощастило? Так, сер, він мертвий як камінь. Нам треба знайти воду. Якщо ми підемо за цими імпалами, сер, вони виведуть нас до неї. Зазвичай вони ходять пити наприкінці дня. Правильно. Ходімо. Давай, давай. Дивний край, вам не здається? Так, іноді виглядає жорстоким. І раптом стає м'яким, гарним. Можливо, Бог забув деякі місця, коли створив на все таким. Ви хотіли б збудувати будинок у цьому місці? Ну, я хотіла би, щоб тут була залізниця. То тут буде залізниця. Так, я це знаю. Якого розміру будинок ви б хотіли? Не знаю. Не надто великий. Сподіваюся, ви хочете добре спроєктований будинок. Так, безсумнівно. Не турбуйтеся про гієну. Вона заздрить. Чого заздрити? Через оце. Через це? Думаю.
Скажи всім, щоб не стріляли, поки я не подам сигнал. Вулки? Сер? Допоможи мені, будь ласка. Підніми цей лічильник на горі. Перш ніж пройти цей етап, краще добре оглянути висоту. Правильно. Повертайся. Назад. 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 Вулки, що з тобою? Повертайся. Ховайтеся. Вулки, дістань рушниці. Так, сер. Думаєш, ми діємо поспішно? Настав час перевірити. Гарний постріл, дуже добре. Гей, Гукі, маю ідею. Подивися, чи зможеш зробити з трави кілька смолоскипів. Так, сер. Вулки, тримай вогонь поруч. Куди ви йдете, сер? Спробую дістати Гюнтера. Це наш єдиний шанс. Вперед!
Атакуйте і добейте їх! Зупиніть своїх людей! Не будьте ідіотом, ми можемо їх добити за кілька хвилин. Мій син з ними. Ваш син? Паша, його теж можуть вбити. Паша може піти на такий ризик, як і інші. Пашо, пішли зі мною. Джейн? Що сталося, міс? Це Ахмед. Нужбо, підійди ближче. Так, батьку. Мій час спливає. Тому що мої методи були помилковими. Ти повинен дотримуватися того, що тебе навчили. Слухай своїх друзів. З ними наші надії на майбутнє цього краю здійсняться. Ви можете нам довіряти. Моліться. Так, Бвано. Бережіть його. Кінець. Переклав українську Радислав Подоляк, озвучив Слава Радик.